Так от у нас малина сорт Ляшка. Тут, значить, пару кущиків посаджені минулого року навесні. От вона на наступний рік. Один пагін, значить, виріс такий. От ягодки. Доволі довгі такі, крупні ягоди. Шикарний кущ. Порослі достатньо. Розростається. Ягодки видовжені такі, 2 до 3 см. Трошки давиться. Ну. Крупна ягода. Смачна, малиновий смак. Ну, от, будь ласка, тут до 3 см ягода. Два з половиною до 3 см великі, самі крупні. Ну, тут, звичайно, вона з підживленням, тут кагат соломи був. І він, звичайно, живить малину. Прекрасний сорт. І ранній.